Всім привіт! Нещодавно вийшло оновлення 1.26, і сьогодні ми поговоримо про навички екіпажу, які додали саме в цьому оновленні. Багато людей мене запитували, що треба ставити на тяжики, що треба ставити на СТ-шки і тому подібні запитання. Отож, відео для вас. Я пройдусь швиденько, буде коротенький гайд, без води, без там розповідання про там якісь там мікро ТТХ. Хочу сказати одне. Оці нові вміння, вони глобально, в принципі, не вплинуть на гру, не вплинуть на результати гравців. І вам, можливо, на деяких танках стане комфортніше грати, на деяких ви навіть не помітите різницю. Отож, давайте поділимо відео на класи техніки, тобто на частини, а в кожній частині буде певний клас техніки. Це будуть важкі танки, це будуть середні танки, це будуть ПТ. ПТ, які стоять на базі в кущах, і ПТ, які штурмові. Також ще додам сюди ЛТ. Арту розглядати не будемо, тому що я не розуміюсь, які там кращі перки ставити, і загалом проблеми арти, що в неї там погано чи добре, я цього не розумію. Отож, давайте перейдемо до суті. Я обрав Мауса. Чому я обрав Мауса? Тому що у Мауса є 6 членів екіпажу. Тобто бонусних навичок тут нема. Бачите, тут є навички основної спеціальності. Командир і отут 6 перків. Зараз екіпаж стає ніби шестиперковим. Тобто максимум 6 навичок можна поставити на один там член екіпажу. Отож, давайте почнемо з тяжиків, з Мауса. Що потрібно на Мауса ставити? Ви повинні розуміти, Маус – це важкий, масивний танк, який повинен їхати вперед давити. Тобто це не танк, який стоїть на базі, це не 50Б. Хоча 50Б також не може стояти на базі, 50Б просто грає за спинами своїх важких танків. Що я хочу сказати? Ви повинні розуміти, на чому ви граєте, який стиль гри в танку, і тоді обирати перки правильно. Отож, давайте почнемо з дефолту. Дефолт – це братерство, ремонт. Далі, можливо, гострий зір. Ну, якщо у вас там не вистачає огляду, там поганий цей, ой, ви граєте без пайка, там, наприклад, погане обладнання, там сіре якесь, допустимо, і так далі. Ну, там, якщо вентиль десь стоїть і тому подібне, ви зрозуміли, чи оптика якась, так далі. Хоча на тяжах з оптикою грати, ну, це таке, ви зрозуміли. Ставимо гострий зір на огляд, далі. Практичність – це швидше кадешить вам ремку, тобто у вас ремка, допустимо, чи аптечка там 90 секунд, якщо використовуєте маленьку, у вас там буде на 10% менше. Це хороший перк. Далі ви ставите собі звукову розвідку, тому що це важкий танк. Не завжди потрібен цей перк, я розумію, але він дає по факту менше стану на 10%, тобто не суть обстрілу. Я ставлю цей перк не для того, щоб бачити, звідки там прилітає приблизно, а для того, щоб менше станула арта. Далі я ставлю перк екстремальні умови, тому що ви на Маусі будете приймати снаряди, чи на якомусь там 60 ТП, і таким чином у вас буститься сам екіпаж, буститься там розкид, час ведення і загалом середня шкода на хвилину. Маскування ми не чіпаємо, координацію ми також не чіпаємо, і отакі перки це на командира. Окей, погнали далі. Навідник, також дефолт. Бойове братерство, ремка. Далі ставимо на стабу плавне обертання башти, тому що це важливий перк, який дає стабу. Далі швидкість зведення, це важливо на Мауса. Далі майстер зброяр, мінімальна альфа більше буде. І розкид гармати на 1.5. Тобто ці перки повинні бути 100%. І що останнє брати? Це або снайпер, або злопам'ятний. Концентрація не ставиться, тому що Маус буде постійно в русі. І таким чином ви не зможете там стріляти і ДПМити, як якийсь там, допустимо, леопард. Ставити або злопам'яти, або снайпер. Я обираю снайпер і вивчити. Далі переходимо до механіка водія. Знову ж таки, бойове братерство, ремонт, далі плавний хід, далі віртуоз, далі коротьби доріжа і лишається один перк. Це можна поставити майстер тарану, хороший перк. Зараз хтось скаже, Маус їде 2 км за годину, ну так образно, 2 км за годину. Ні, він буде їхати там більше і буде таранити жорстко. Чому жорстко? Тому що в Мауса висока маса танку. І ви навіть якщо не будете їхати, наприклад, як якийсь там 268 Варен 4, то ви все одно будете таранити дуже жорстко, тому що в Мауса є маса. І плюс у вас буде прокачаний майстер тарану. Таким чином ви будете круто і якісно таранити навіть на малій швидкості. Ставимо майстер тарану. Вивчити. Далі у нас є радист. На радисті що ми ставимо? Радіоперехоплення, бойове братерство, ремонт, пліч-опліч. Якщо ви граєте на пайку, це буде пожежогасіння. Я граю на пайку.
Ось і тут можете ставити вже на вибір. Маскування я не рекомендую, знову ж таки. Є перк встановлення перешкод. У разі повного вивчення зменшує час перебування вашої машини у виявленні. Тобто лампа загорається після 3 секунд, у вас буде мінус 1 секунда, тобто 2 секунди. В принципі, для Маусу це не критично, але я би все одно ставив, тому що ви все одно будете ловити раніше лампу, і якісь там потехи не встигнуть вам кинути, ви довернете десь корпус і так далі. От, тому можете ставити ось це. Або ставити перехоплений сигнал. Тобто тут останній оцей перк, в принципі, ви обираєте вже самі. Тобто я не можу вам рекомендувати, що вам подобається більше. Чи бути менше в засвіті, от, чи перехоплений сигнал перк. Ось. Тобто ви вже, в принципі, дивитесь самі. Далі беремо вивчити. Я, наприклад, візьму встановлення перешкод. Так, знову ж таки, другий заряджаючий. Тепер увага, на другому заряджаючому потрібно поставити продубльовані перки. Далі бойове братерство, ремонт, далі, точніше, ну тут два, це перший зараз, це буде другий нижче. Ми качаємо далі інтуїцію, потім ми качаємо собі ближній бій. Чому ближній бій? Тому що маус їде агресивно і він буде від противника дуже близько. Тут пише, у разі повного вивчення зменшує час заряджання гармати на 2,5% на відстані менше як 50 метрів від техніки супротивника. Корисний перк, дуже корисний перк. Далі ми ставимо поліпшення боїв кладки. У разі повного вивчення збільшує нижній поріг розкиду, шкоди і нижній поріг пробиття на 2%. Тобто це максимально корисні перки. Третій перк, ви вже дивитесь, або це буде відчайдушний, тому що він ніби як апнутий, тому що тут, бачите, є умова така, що у вас лишається від 25% і менше, тоді у вас активовується цей перк. Раніше, точніше вміння, точніше, раніше воно активовувалось після 10%, якщо не помиляюся. Тому ставити або безконтактну, або відчайдушне. Я все ж таки вибір беру на безконтактну бою кладку. Вивчити. Там на якогось суперконя і так далі. Також є заряджаючі, ви просто дублюєте перки. І все. Тобто маус у нас готовий. Тому що на маусі я граю ближній бій, я граю агресивно, і таким чином ви повинні підбирати під важкий танк оці правильні навички. Далі у нас йдуть середні танки. Які середні танки я обрав? Давайте я почну з Е50М. Ось. Тут ми бачимо, що у нас є 4 члени екіпажу, точніше 5, вибачаюсь, 5 членів екіпажу. Що ми сюди ставимо? Бойове братерство, ремонт, маскування ми не спішимо ставити. Ставимо ми сюди практичність, потім ставимо гострий зір, тому що все ж таки це СТ. Далі ставимо екстремальні умови. Чому екстремальні умови? Тому що танк грає агресивно. Тобто він не стоїть на кімпі постійно. Єпість – це такий ніби легкий тяж, який грається агресивно. Тобто я взяв таку СТ-шку, щоб показати, які перки ставити на СТ, яка грається на першій лінії в більшості. Тобто вона не танкує прям собою всі снаряди. Ні, вона грає там з боку тяжиків, як умовний танк, якийсь там 50Б. Ось. Також координація на СТ-шку – це доволі хороший перк. Тут або координацію ставити, або маскування. В більшості я би рекомендував координацію, тому що, це танк, який не кімпить, це танк, який не стріляє постійно з там якогось інвізу. От, ви повинні це розуміти. Тому що мій стиль гри, він агресивний, я беру от саме координацію. Тобто ви можете і маскування брати, це не буде помилка, але я граю агресивно, тому я беру такий стиль гри. Ну, підбираю для себе такі навички, щоб грати агресивно. Далі, у нас є навідник. Знову ж таки, ставимо бойове братерство РМК, далі плавне обертання башти, обов'язково, далі швидке зведення, потім майстер зброяр. І останній перк, дивіться, це або знову ж таки те ж саме маскування, хоча на єпісі ви можете його поки що не ставити. Ну, це вже залежить від вас. Я на єпісі не люблю стояти, тому я не ставлю маскування, ви його можете ставити. Далі, бувають такі моменти, що ви стоїте там десь на дистанції і починаєте настрілювати. Можете поставити концентрацію. Також непоганий перк, але я не сильно люблю стояти на єпісі кімперити, як на якомусь леопарді, тому я ставлю снайпер, тому що я граю агресивно, знову ж таки. Хочу пошкоджувати модулі, максимально вибивати там БК, криптувати, каточити і так далі. Тому вивчити саме снайпера. Далі, у нас іде основна спеціальність навички механіка-водія. Механік-водій, знову ж таки, братерство Ремка. Далі, плавний хід, це на стабу. Потім майстер тарану, тому що це єпісь, який агресивний. Потім король бездоріжжя. І у нас лишається остання навичка.
з навіть двигунів просто викидайте, це не потріб перк. Я вважаю, що він не потріб. Далі Віртуоз таке собі. Тому я все ж таки оберу, хоча, чекайте, надійне розташування у разі повного вивчення збільшує поглинання шкоди від фугасних снарядів. Ні, все ж таки Віртуоз. Все ж таки Віртуоз. Король бездурі, щоб їхати швидко, майстер тарана, щоб таранити, і якась турбіна з модулів у вас буде стояти, скоріше за все, другою збіркою. Далі у нас іде радист. На радисті також бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, тому що все ж таки це СТ-шка. Далі. Ви ставите собі, якщо ви граєте на пайку, ставите пожежу гасіння. Я граю на пайку, ставлю пожежу гасіння. Далі. Я хочу менше світитись на одну секунду. От. Тобто на одну секунду хочу менше світитися. Тому беру встановлення перешкод, тому що все ж таки це СТ, яка повинна і відсвічуватися, зін візу кидати і так далі. І ще хочу поставити собі перк пліч-опліч. Чому пліч-опліч? Тому що це агресивна максимально СТ-шка. Тому я ставлю пліч-опліч, я граю близько біля якоїсь СТ-шки там. Або там, ну, біля 430-го якогось там, біля якогось Удиса, який там грає близько, да? Тобто, щоб перестрілюватися з танками на агресії, тому я ставлю пліч-опліч. Ну, я поїду з тими танками, які також агресують, тому що перк створений для такого ж типу танків. Далі, у нас є заряджаючий. Один, ставимо бойове братерство, ставимо ремонт, далі ставимо інтуїцію. Чому інтуїцію ми ставимо? Тому що в нас основний снаряд підкаліберний, базовий, і є голдовий, це кумулятивний. Тому ставимо інтуїцію. В принципі, це все зрозуміло. Далі. Поліпшення бої укладки. Це для того, щоб у вас мінімальна альфа проходила вище. Тобто, щоб рандом впливав трошки менше, хоча б на 2%. Це важливо, це інколи допомагає добивати кішотні машини і так далі. Далі, ближній бій. Мені важливий цей перк, тому що я граю агресивно. І ви повинні розуміти, я граю пасивно чи я граю агресивно. У мене танк штурмовий чи танк не штурмовий. І я вам даю можливість самим обирати і розуміти, які потрібно навички ставити на певні машини. Далі, ідеальний заряд я теж не рекомендую, тому ставити або відчайдушний на СТ-шку, або безконтактну боюкладку. Я не розумію, для чого сильно цей перк, ну, можливо, там на якусь арту, і то не факт. Тому я ставлю сюди все ж таки безконтактну, або все ж таки відчайдушний. Тобто ви вже самі обираєте, що для вас важливо. В принципі, з єпісом ми розібралися. Тепер ми переходимо до ще одної СТ-шки, моєї улюбленої, це Centurion Action X. Вибираємо його. Що тут взагалі ставити? Дивіться, також ми ставимо тут дефолт, гострий зір, далі практичність, якісь екстремальні умови, точніше зараз маскування, потім екстремальні умови. Пам'ятаєте, я на єпісі не брав маскування. Чому не брав? Тому що єпіс – це агресивна СТ, а Центуріон – це СТ пасивна, хоча він, в принципі, також є універсалом і може грати на першій лінії. Оці навички в плані маскування, я хочу не світитися з дистанції, там, з якихось кущів кидати і так далі, як леопардом. Тобто ці навички підійдуть навіть на леопарда, в принципі. Тому саме ось такі навички. Далі у нас є навідник. Навідник також ми ставимо дефолт, знову ж таки плавне обертання башти. І дивіться, який цікавий тут є момент. Ставимо також маскування. Я хочу поставити сюди концентрацію. Чому концентрацію? Тому що на Центуріоні є, скажімо, ну, хороша стаба, розкид мінімальний, але я хочу ставити концентрацію на комфорт стрільби. Можете її ставити, якщо ви граєте на кемпі, тобто на дистанції, можете не ставити. Я граю і так, і граю агресивно, граю пасивно. Тому цей перк на вибір. Я поставлю краще швидкість зведення, і тут уже можете брати або концентрацію, або майстер зброяр, або злопам'ятний. Чому ці всі перки підходять? Тому що снайпер зрозуміло, що критує круто. Ну, там, ймовірність критичного ураження модулів техніки супротивника, поранення членів екіпажі, там, ну, ви зрозуміли, підвищує ймовірність. Є ще злопам'ятний. Коли ви там досвідчуєте якусь ЛТ-шку, можливо, ну, там ЛТ від вас світиться, чи якась СТ-шка, ви там досвідчуєте її. Це також прикольна штука. Рекомендую також злопам'ятно. Можете ставити майстер зброяр. Також непоганий перк. Непогана навичка. Тобто оці 4 ви вже самі обираєте, що вам краще. Чи стояти стріляти, чи критувати там щось, чи досвідчувати більше, якщо ви граєте там з оптикою відогляду. Чи взагалі майстер зброяр. Тобто ви самі собі обираєте. Я хочу грати на концентрації. Тобто це не є якимось таким конкретним правилом, що треба ставити концентрацію або там злопам'ятного і так далі. У нас і далі механік водій. Знову бойове братерство, ремонт, маскування. Далі плавний хід. Тут ви вже дивитесь собі. Я хочу поставити майстер тарану все ж таки на Центуріона. Ось мені, ну, мені круто на ньому.
підтаранити якусь там картонну СТ-шку чи якусь ЛТ. Далі король бездоріжжя, і тут уже дивитись, що вам краще, чи король бездоріжжя умовний, чи там якийсь майстер тарану, чи віртуоз. Також не є принципово, але принципово це ставити братерство, ремонт, маскування. Це принципово ставити, і плавний хід бажано вивчити. І у нас тут є вже додаткові навички бонусні, тому що в нас один заряджаючий. Отож, що ми беремо? Бойове братерство, ремонт, маскування. Далі поліпшення, бої укладки, інтуїція. 100% інтуїція, тому що, знову ж таки, базові підкалібери, голдові кумулятиви. Ближній бій я не спішу брати, тому я візьму якийсь, напевно, перк. Зараз я подумаю, що я би взяв тут. Я би, напевно, що взяв, можливо, навіть ідеальний заряд. Цей перк цікавий, і він непоганий для тих, хто грає на дистанції. Тобто для повного комфорту стрільби, менше треба брати випередження, можливо, і так далі. Тобто цей перк непоганий, якщо ви хочете стріляти прям максимально комфортно. Ближній бій, я на Центуріоні граю агресивно, коли дозволяє мапа, дозволяє сетап, і якась там ситуація, що союзники кудись пушать, і таким чином я беру ближній бій. На Єпісі це обов'язково, тому що Єпіс агресивна СТ. Тому я все ж таки ставлю ідеальний заряд. От мені подобається більше ідеальний заряд. Далі є бонусні навички, їх три. Що ми бораємо? На СТ-шку обов'язково кемперську, яка грає на дистанції, ставимо радіоперехоплення. Знову ж таки, я граю на пайку, ми ставимо пожежу гасіння. І третій перк уже дивитись самі. Я хочу поставити встановлення перешкод. У разі повного вивчення зменшує час перебування вашої машини у виявленні. Тобто раніше, скажімо так, відсвічуватись. Правильно ж? Да. Раніше відсвічуватись. Це для того, щоб швидше лампу зловити на 0.75, це відсвічуватись, щоб на секунду раніше. Беремо вивчити. Отакі перки на СТ-шки. Тобто бачите, вони трошки відрізняються, але не глобально. Я вам даю, уявіть, що я вам даю вудочку, а ви вже вирішуєте, де ловити, як ловити, і таким чином ви там собі ставите, що вам потрібно, і там обираєте, що вам подобається. Далі у нас є ПТ-шки. От ПТ я поділяю на штурмові ПТ і просто які там кушові і так далі. Отож, перша ПТ-шка це буде у нас гріль, гріль 15. Що ми повинні обирати на таких ПТ-шках, як гріль, на таких ПТ-шках, як ПТ-САУ, як якась там СТРВ? Також дефолт, бойове братерство, ремонт, маскування обов'язково, тому що це кемперська ПТ, яка не повинна в більшості світитись. Далі практичність, час, тому що там якась арпа вкіна, коли ви там засвітилися, щось там критоне, щоб вас швидше там, наприклад, ремка зарядилися, тому що там додатково ще може там арта вкинути, щось вибити, чи там хтось фугасом гриля зарядить. Повинен цей перк також бути. Далі, звукова розвідка вам не треба, тому що ви на кемпі, гострий зір вам треба на огляд, тому що ви повинні перед собою також світити, перед, ну, кущі, просто світити собі і так далі. Далі є останній перк, який можете ставити наставника, можете ставити екстремальні умови. От, але екстремальні умови – це коли ви граєте вже під розмін в кінець. Тобто це такий перк, який на кемперську патешку, він в принципі неважливий. Тому тут або наставник ставите, або якусь координацію. Чому координацію? Тому що ви на грилю можете грати з якоюсь оптикою, там висвічувати танк і таким чином мати швидкість зведення. Але ви скажете, так в гриля так, та швидкість зведення миттєва. Правильно скажете, тому що я вас веду до того, щоб ви розуміли, що гріль миттєво зводиться, СТРВ миттєво зводиться, тому ми беремо який перк? Правильно, наставник. Наставник або звукова розвідка. Звукова розвідка – це більше для важких танків, тому вибір на наставника. Тобто я вас вчу аналізувати, як брати перки, вибирати, вивчити. Наставник дає також буст до майстра на всі руки, точніше там захований зашитий перк майстер на всі руки. Коли там вам щось вибивають, у вас там кеп, чи там хтось заміняє те вміння, яке вас вибите. Далі, у нас іде навідник. Бойове братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти. Чому воно адекватне на гриля? Тому що гриля рухома рубка, і воно буде давати непоганий буст. Далі, у нас швидке зведення можете, звісно, що ставити, тому що на грилю воно, ну, воно непогане, але можна покращити перком. Далі, концентрація, тому що ви кемперська ПТ-ха, яка стоїть і стріляє. Це важливо. Отакі перки я би вам радив обирати.
Але замість плавного обертання ви ще можете подумати над такою навичкою, як майстер з бур'яр. Також вона непогана, тому що, в принципі, на грилю ви будете встигати зводитись і стріляти. Тобто це на вибір, що кому краще. Далі у нас іде уже механік водій, також бойовратерство ремонт, потім плавний хід. Дивіться, що нам не потрібно. Двигун, оце знавець двигунів нам не треба, таран нам не треба, маскування, звісно, що в дефолті. От, далі, отут у нас йде вибір. Король бездоріжжя, в принципі, гриль на турбіні їздить непогано. Віртуоз, там швидкість повороту корпусу гриля, таке посереднє, можете взяти. Ось, і є ще такий непоганий перк, як надійне розташування. У разі повного вивчення збільшує поглинання шкоди від фугасного снаряду. Це важливо, тому що противники зараз на інтуїції розумні, вони по вам будуть кидати фугасами. І оцей перк може рятувати вас, коли там ви майже шотні, і там противника не пройде ельфа, ну, в залежності від ельфи. Отож, що я би обрав? Я би обрав надійне розташування, тому що я фул картонний, і, напевно, що король бездоріжжя. Чому? Тому що на грилю хочу кататися ще швидше, ще мобільніше, і переміщатися по мапі. Ось, отаким чином ставити оці перки. Або замість король бездоріжжя, якщо ви граєте на турбіні хороші, там, якісь там експериментальні Т3 чи Бонові, то ставите там собі віртуоз. Танк у вас крутився адекватно. От, вибрали. Далі у нас йде радист. На радисті також дефолт, знову ж таки маскування, знову ж таки радіоперехоплення. Якщо ви граєте на пайку, ставите пожежогасіння, я граю на пайку. І є такий цікавий перк, як встановлення перешкод. У разі повного вивчення зменшує час перебування вашої машини у виявленні супротивником на одну секунду. Чому на грилі це важливо? Тому що по вам можуть там летіти додаткові течки, ви будете раніше відсвічуватися і таким чином рятуватися від зайвих шотів. Тому цей перк непоганий. Або ж можна замінити на перехоплений сигнал. У разі повного вивчення зменшує час на визначення, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,75 секунди. Тобто ви раніше ловите лампу. Що для вас важливіше, ви самі дивитесь. Для мене важливіше раніше зловити лампу і зрозуміти, чи я свічусь, чи я не свічусь. Тому я вибираю перехоплений сигнал. Далі, у нас є ще два заряджаючих. Також ми ставимо бойовратерство, ремонт, маскування. Далі ставимо інтуїцію, тому що у нас є ББшка базова і голдовий кумулятив. Далі, поліпшення боєукладки. Також збільшує нижній поріг вашої там шкоди, ну, там плюс-мінус 25, зараз у грі буде там плюс-мінус 23, тому що 2%. І ви дивитесь, що ж поставити йому останнє. Ближній бій ми не ставимо, тому що ми на грилю, відчайдушний можемо поставити, і є такий перк, як ідеальний заряд. Ідеальний заряд, він непоганий для того, щоб на грилю кімпити. У гриля там летять, скільки там снаряди, швидкість не пам'ятаю. Тобто ви можете покращити це, кумулятив у вас буде летіти швидше, ББшка у вас буде летіти швидше, і таким чином ви будете, скажімо так, краще влучати в більшості. Знову ж таки, є у нас ще один заряджаючий, ми просто дублюємо ці навички. Інтуїція, ідеальний заряд, і ставимо поліпшення боєукладки. Це на ПТшки, які на кімпі, тобто це не для всіх ПТ-САУ. Я вам стараюсь пояснити, що є різні ПТшки. Далі, беремо собі Е3, тому що це штурмова ПТ-ха, правильно? Це, по факту це тяж, але це ПТ. Ви зрозуміли, до чого я веду. Бойове братерство, ремонт, це базові перки, маскування ми не чіпаємо. Ставимо практичність, тому що часто нам будуть ставити катки, нам треба швидше кадешити свою ремку і таким чином далі комфортно грати. Далі у нас іде перк екстремальні умови. Коли по вам, ви ж в розмін частенько, можливо, будете грати, тому важливий перк екстремальні умови. Також він дає буст, коли по вам там стріляють. Гострий зір можете ставити, можете не ставити, і я рекомендую поставити перк звукова розвідка саме на Е3. Тому що арта по вам буде точно поливати нормально так, і таким чином у вас буде менше стану. І нам лишається взяти ще один перк. Я рекомендую брати гострий зір, тому що, ну, це огляд, це більше буст огляду, тому що не можна бути прям сліпим. Треба хоч трошки перед собою світити, і таким чином хоча б якось там на підкаті давати снаряди. Хоча б там, коли ви стоїте за кущом, не рухаєтесь, ну, там, дограєте якусь ситуацію, то треба, щоб ви трохи її мали якийсь певний огляд. Далі ми беремо вивчити, і тут нам пропонують ще три бонусні навички саме для командира. Що ми будемо обирати? Я граю на пайку, тобто беремо пожежогасіння.
Ось. І далі тут ще можна взяти радіоперехоплення. Це корисний перк, він для всіх танків корисний, тому я обираю радіоперехоплення, щоб в мене був адекватний огляд, ну, кращий огляд. Що можна ще обрати? Є пліч-опліч, це штурмові ПТ-шки, які там будуть біля вас. Це такі, якісь там мінотаври, це якісь там Є-3, так, такі ж самі, це якісь там 28 РН-4. Ось, але таке не прям часто. Все одно я беру пліч-опліч, тому що я хочу грати з якимись там ПТ-шками, і щоб в мене був буст загалом. Далі, у нас є навідник. Бойове братерство, ремонт, далі маскування ми не чіпаємо, плавне обертання башти я покину, подумаю, що я хочу в першу чергу, я хочу швидке зведення, на Є3 я хочу швидке зведення, далі я хочу майстер збруяр мати. Концентрацію ми не ставимо, тому що Є3 це вийти, довернути корпус і дати снаряд, тобто концентрація вона підходить для гриля, для стерве якоїсь там і так далі, тому подібне танка. Тому все ж таки я хочу обрати плавне обертання башти. Да, в мене є нерухома рубка, я розумію, тобто це додається, скажімо так, стаба до ваших кутів горизонтального наведення. Ну, я думаю, ви зрозуміли, тобто у вас буде покраще стаба, в будь-якому випадку. І остання навичка, я би все ж таки віддав перевагу снайперу, тому що Є3 має хороший калібр, як вліпить по якійсь бойовій класі, так і відірве її. Тому ставимо снайпер. Далі у нас є механік водій, знову ж таки дублюємо, далі плавний хід, потім обов'язково ставити віртуоз, тому що в нас танк без рухомої рубки, треба щоб він адекватно крутився на місці поворот корпусу, потім король бездоріжжя, чому? Тому що Є3 максимально повільний, це не гріль, це не СТРВ, повинен ставитись оцей саме перк, ця навичка. І що дивіться, на Є3 тяжко затаранити, правильно? Правильно, дуже важко затаранити. Далі, іде тут надійне розташування. У разі повного вивчення, ну, тобто, менше по вам шкоди прилітає від якихось фугасів і там від падіння. Тому, ну, тобто, ви ж не будете там падати постійно кудись, да? Це ж, ну, такий собі перк, умовно. Тому ставимо, що? В нас є броня, але в нас нема мобільності. Що ми ставимо? Ми ставимо собі знавець двигунів. Чому цей перк? Я казав, він бездарний і не сильно комусь там він потрібний. На Є3 він треба, тому що маскування ми не поставимо, майстер тарана, ну таке, Є3 повільний, надійне розташування, це більше для фугасів, для тих, хто розбивається, ну там десь падає. Тому знавець двигунів, тому що треба мобільність на Є3. Да, вона не якась там глобальна, але тут є штраф до пошкодженого двигуна, зменшується на 20%. Це рідко буває, але буває. Тому беремо це, тому що по факту нема що брати. І у нас два заряджаючі. Бойове братерство, ремонт, інтуїція, тому що частенько треба десь фугасом зарядити. Далі ближній бій обов'язково, тому що в мене є три, мене штурмовій ПТ. Поліпшення бою укладки. І останній перк, що можна поставити? Я раджу ставити або відчайдушний, або відчайдушний, або безконтактну бою укладку. Ідеальний заряд не треба, тому що ви граєте в упорі, у вас швидко літають снаряди, тому що у вас під калібри кулдові. От, навіть ББшки також летять непогано. Тому все ж таки безконтактна бою укладка, тому що ви граєте агресивно на першій лінії, і, скоріше за все, вам будуть щось критувати частенько, тому що ви будете йти в розміни певні. От, не завжди, але будете йти. Тут ми просто на останньому заряджаючому просто ці навички дублюємо. Ось. Це для штурмової ПТ. Різницю про гриля ви зрозуміли. Це важливо розуміти, як ви граєте, що вам потрібно і які навички вам в першу чергу знадобляться в бою. І останній танк це буде ЛТ. Що ставити взагалі, ну, які перки ставити на середні танки. Вибрав я улюбленого ЛТ, це ЄБР-105. Командир, ставимо що? Бойове братерство, ремка, маскування. Це дефолт, це база повинна бути 100%, плюс далі гострий зір, тому що, щоб, скажімо, додатково мати якийсь огляд, тому що в Єбра він такий собі. І тут ми вже дивимося. У разі повного вивчення, координація, у разі повного вивчення збільшується швидкість ведення на 12,5 на 15 секунд після виведення супротивника. Це непоганий перк, на Єбру ви часто світите, але я в першу чергу хочу ще після цих базових перків поставити практичність. Чому? Тому що я хочу швидше кадешити своє спорядження. Тобто цей перк, він напевно навіть буде й дефолтним з часом. Ось, але ми там його будемо тестувати і подивимося. Далі. Екстремальні умови. Напевно, я на Єбра все ж таки буду ставити екстремальні умови, тому що коли йде якийсь файт з Єбром, з противником, або з якоюсь іншою СТ-шкою, ЛТ-хою, потрібно мати буст до екіпажу. Тобто у вас буде швидше КД, і таким чином ви там десь щось доб'єте, чи там
ну, ви зрозуміли, да? Тобто снаряд у вас раніше зарядиться, і таким чином ви зможете там щось десь вижити, когось добрати і так далі. Отакі перки. Далі у нас є додаткові три бонусні навички. Це буде інтуїція, тому що в Єбра базові підкалібери, голдові кумулятиви і фугаси, які дуже хороші. Далі. Я би ще взяв перк поліпшення бої укладки, тобто десь там альфа пройде фугасиком, десь не пройде, тобто цей танк буде покращувати це все. Далі ближній бій, в принципі можна, але таке собі, тому що ЦЛТ це буде більше кемпер танк, тобто ближній бій він тільки вступає з танками, коли в кінці когось крутить або з якимись там ЛТшками. Ну тобто таке собі, да, ви зрозуміли. От, тому я ставлю тут собі навичку, напевно, або відчайдушний, або безконтактна боєукладка. Напевно, що відчайдушний, тому що єбра часто відстрілюють, ви десь там виживаєте з мінімальною кількістю ХП, і таким чином у вас буститься повністю танк. Ну, заряджання гармати, тобто у вас буде ДПМ покраще, і таким чином можна краще відіграти під самий кінець бою. Можна поставити також ідеальний заряд, це додасть швидкості польоту снарядів до фугасів, тому що тут пише ефект діє для всіх типів снарядів. Можна поставити або ідеальний заряд, або відчайдушний. Я обираю відчайдушний, щоб в кінці там шотним догравати крутобої в плані ДПМ. Далі, у нас є навідник. Ми ставимо сюди бойове братерство, ремонт, маскування, потім ми ставимо обов'язково плавне обертання башти, обов'язково ставимо злопам'ятний 100% на ЛТ, це потрібно мати, і у нас є ще на вибір один перк. Це може бути концентрація, коли там стоїте на ЛТшці з дистанції, десь щось стріляєте, але в більшості ви будете світити, тому це або, дивіться, або єбра швидка зведення, скільки тут зведення виходить? Так, вогнева біць. Зведення 1.26, просто миттєва, тому цей перк ми пропускаємо. Це буде або снайпер, критувати ЛТ-шок там в ПВП шити, або майстер-зброяр. Я все ж таки віддаю перевагу снайперу. От, частенько виручає мене цей перк. От, бо без нього я грав, я тестував, не так часто ви щось критуєте, вибиваєте. Далі, бойове братерство. У нас буде це навідник, механік, навички механіка водія. Тву, навідник. Навички механіка водія. Вибачайте, спішу, щоб відео скоротити. Далі ремонт, далі маскування. Потім ми тут ставимо майстер тарану на ЛТ 100%. Це у вас хтось летить, чи ви в когось влетите, ви будете знімати більше ХП, затаранити якусь мантікору, затаранити якогось там 105-го і там зняти йому більше ХП і таким чином виграти ПВП. Далі плавний хід, я би радив. Віртуоз, в принципі, на Єбра він не буде відчутний. І ластовий перк, що сюди поставити? Ви ставите сюди надійне розташування. Чому? Тому що ви ЛТ, ви повинні отримати менше від фугасів, тому що в ПВП з якимись тесаками сьогоднішніми, які на фугасах токсичні, або проти якихось єберів, то потрібно ставити саме оцей перк. Я хочу ставити це, тому що я проти єбрів буду файтитись, тому що проти мене завжди буде 100% єбер, тому що єбер баланситься на єбра. От, і ластовий у нас радист, це буде бойове братерство, ремонт, маскування, обов'язково радіо перехоплення 100%. Я граю до пайку, я граю, скажімо, на всіх танках, тому ставлю пожежу гасіння, на всіх танках з пайком граю. І от тут, дивіться, треба вже подумати. Ви хочете раніше, скажімо так, розуміти, чи ви в засвіті, чи відсвічуватись раніше. Отут уже ви вже дивитеся. Точніше, знати, коли... Точніше, на секунду відсвічуєтесь раніше і знати, коли ви світитесь. Оце 0.75, це коли ви раніше ловите лампу, а це ви відсвічуєтесь раніше. Я хочу раніше ловити лампу. Я не хочу відсвічуватись на секунду раніше, я хочу швидше ловити лампу і таким чином тікати. Я потестую оці дві навички, тобто вони непогані, але мені здається, що краще раніше зловити лампу і починати сейватись, ніж зловити лампу через 3 секунди, коли по вам можуть більше танків звестись і кинути якісь там вертухи, ніж там ви будете відсвічуватись швидше на 1 секунду. Тобто мені більш важливо поставити саме раніший засвіт, щоб я раніше сейвився. Таким чином, ось такий сетапчик для ЛТ. Кому було цікаво відео, ставте вподобайки, дякую, що слухали. Багато я інфи, звісно, вам вніс в це відео, але я вам дав розуміння, що ставити на певні танки, що ставити під певний стиль гри і під певні машини, під певні типи танків, тому що є штурмові ПТ, є штурмові важкі танки, є танки, які стоять ззаду, саме важкі танки по типу там якогось 50Б чи там Хевіка, який не грає прямо в першій лінії. Це Гріль, це є третій, це СТРВ, це Мінотару 28. Тобто суть, ви зрозуміли, що потрібно, як
вибирати. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня чи вечора, хто коли дивиться, і зустрінемось на стрімах. Усім бабе!